прийняти весь удар пандемії, працювати без вихідних, сподіватися на обіцяну владою надбавку, а в результаті залишитися навіть без заробітної плати. Такий досвід отримали працівники Воловецької центральної районної лікарні. Медики переконують, працюють цілодобово, майже без вихідних. Однак уже 3 місяці заробітну плату їм не перераховують. Було затримка 1 місяць, ну 1,5 місяця, якось частково ділили. Там, наприклад, за липень могли розділити на 3-4 рази виплату тої заробітної плати. Але зараз вже, це вже 3 місяць, тобто вересень, жовтень. Уже сьогодні маємо 18 листопада, ми не отримали заробітну плату. Ми вже не в силах оправдовуватися перед своїми рідними, перед своїми близькими, що ми не маємо зарплати. От я йду до мене, як мені вдома об'яснити своєму чоловікові чи дітям, що я не маю зарплати. Тому що мені не платять 3 місяці, немає зарплати. По телевізору говорять, що а по телевізору платять. всюди, газети, зарплати, телевізор, радіо, постійно, Фейсбук, постійно. Ми маємо таку зарплату. Як ви можете казати, що ви не маєте зарплати, коли вам виплачують вам мільярди, 600 мільярдів виділено на ковідних хворих, де ті мільярди? Нема. Медики переконують, затримка заробітної плати для них уже звична справа. Та зараз, коли навантаження збільшилося у кілька разів, а кількість медперсоналу у закладі зменшилася майже удвічі, невиплату грошей вважають верхом цинізму та повною зневагою з боку керівництва. Третій або четвертий рік у нас перебої з зарплатами. Тому що вже цього року, взагалі, з січня місяця ми получаємо із затримкою. На заробітна плата нам не виплачується, як аванс із зарплати ми отримуємо стабільно, а ми отримуємо частиночку, нам зарплату за місяць можуть розділити на 4 частини. Тобто 5 тисяч гривень нам розділять на 4 частини. Як це розуміти? Як жити взагалі? Як добиратися людям на роботу? У кожного свої проблеми. Оптимізували вже до мінімуму, вже так, щоб... Вже просто більше нема куди скорочувати. Все-таки це є опорна лікарня. Якщо скорочать хоча б десь в якомусь відділенні якийсь пост, все, яка може бути опорна лікарня, хто буде обслуговувати? Працівники лікарні бідкаються. Заробітної плати і без того ледь вистачало на життя. А зараз навіть цих грошей не дають. 4050 гривень. Це мінімальна ставка наша. Якщо не виробляємо... Медсестра з 30-річним стажем, вищої категорії, медсестра вищої категорії. Початкові медсестри мають 3200 з копійочками. За словами медиків, з початком епідемії їхня робота значно ускладнилася. Тільки зараз у стаціонарі перебуває понад 80 пацієнтів, більша частина з яких ковідні. Переповнене важкими ковідхворими, які потребують цілодобового нагляду і реанімаційне відділення. При цьому медики кажуть, на обіцяні урядом надбавки до заробітної плати навіть не сподіваються. Хворий вже лежить, наприклад, чи в дитячому навіть, чи в терапії, я так вже буду по різних відділеннях. Може пройти і 2-3 дні. Хворий на той час там перебував. Медперсонал контактував, правильно? Приходить результат позитивний. Коронавірусна хвороба. Переводять людину хвору в профільне відділення, в інфекційне відділення. Але ті дівчата, ті лікарі, ті медсестри, санітарочки, які працювали і безпосередньо контактували з тим хворим, їм нічого за то не доплачується, їм то взагалі не враховується. Все, до побачення. Батаяк, в мене теж є сім'я, трупо носимо, усе носимо. Наприклад, хворий помирає в реанімаційному відділенні, йде сестричка, санітарка, лікар, всі анестезист, всі йде мене снести хворого. Лікарі кажуть, і без того почувають себе виснаженими на максимум, а відсутність грошей ще більше ускладнює ситуацію. Це вже крик отчаяння, тому що всі ми маємо родини, нам всім треба добиратися на роботу, заплатити за проїзд, купити хліб, діти в школу, в садочки, в когось на навчання. Всі ходять і виконують свої обов'язки. З ковідними хворими ми працюємо, цілодобові пости несемо, вдіваємося в ті костюми, ніхто нам... Ми хочемо свою заробітну плату. Додають, куди тільки не зверталися, аби ситуацію змінити. Особисто телефонували чиновникам, писали звернення та все марно. Зверталися ми і до наших очільників району, тобто і в райдержадміністрацію ми писали, клопотання. Наскільки я знаю, там і голова профсоюзу писала якісь звернення. Вони ніби і писали на область якісь звернення, але безрезультатно.
Наскільки я знаю, в жовтні місяці було засідання районної ради, на якому було обговорено, що ніби губернатор дав таке розпорядження до очільників району, щоб розібралися з даною проблемою і обов'язково в кратчайші сроки вирішили це питання. Слава Богу, вже сьогодні маємо 18 листопада, змін ніяких. Як пізніше стало відомо, того ж дня, коли працювала наша знімальна група, перший заступник голови Закарпатської ОДА Олег Коцюба особисто відвідав Воловецьку лікарню і за півтори години вирішив ситуацію, у якій керівник лікарні Іван Лопіт не зміг розібратися за місяць перебування на посаді та про яку зобов'язаний був знати, як колишній голова Воловецької районної ради. З'ясувалося, що заборгованість по заробітній платі виникла виключно через некомпетентність та відсутність належного фаху адміністрації закладу. Перший заступник голови Закарпатської ОДА зобов'язав виплатити заборгованість заробітної плати усім працівникам до 15.00 19 листопада. Олег Коцюба дав доручення належним чином вивчити фінансово-економічний стан лікарні, а також здійснити належну підготовку до процедури контрактування відповідних медпакетів із Національною службою здоров'я України на 2021 рік.